Доброго дня, шановні українці! З вами український історичний ютуб-канал Ігор Кравцов та український історик-журналіст Ігор Швець. Ми знаходимося зараз на валу. На валу, фортечному валу, фортеці Кучі-Лемін. Давньої руської фортеці, яка була тут започаткована, побудована в 8 столітті і протрималася до 1259 року. 3,5 століття ця фортеця була тут. Розбудовувалась. Ось бачите, позаду нас фортечний вал. Ми піднялися на фортечний вал. Він був колись висотою до 8 метрів. Це все, що від нього залишилося. А тепер, коли ми зайшли на фортечний вал, ми бачимо, що спуск. Сама фортеця була внизу. Було городище. Було городище, великий дерев'яний палісад. Був монастир. Була церква. Поселення ремісників, які тут працювали, та людей, посадське поселення. Ось коротко, що я можу сказати про фортецю Кучі-Лемін. Діаметр цього кола, а завалом було таке коло, ну не знаю, десь діаметр до 200 метрів, так, напевно, до 200 метрів, більше 100 метрів діаметр точно. Це сама була фортеця, палісади, поселення людей, вони були за фортецю. Коли була небезпека, люди що? Заходили в фортецю. Фортеця Кучі-Лемін на Сокирянщині. Ви про це знали? Дивіться далі відео. Зараз ми підійдемо до пам'ятного знака, археологічного, охоронного. І там вже я розкажу коротко про фортецю Кучі-Лемін на Сокирянщині. І чому наша сокирянська влада, не превеликий жаль, яка каже, що у нас туризм розвивається, мовчить про цю фортецю. Чому мовчить? Тому що, от дивіться, в якому стані. Фортеця, яку не взяв сам хан Батий. Сам хан Батий не взяв фортецю Кучі-Лемін. Давню руську, українську фортецю. Подивіться, що зробив з нею час і байдужість місцевої влади української тіпа з 1992 року на Сокирянщині. Мандруємо далі. Ігор Швець.